Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. У Тернополі вшанували Небесну Сотню і загиблих бійців АТО з нагоди Дня Гідності і Свободи. Я сьогодні прийшов сюди, щоб вшанувати героїв, які полягли на Майдані, за нашу незалежність. Я теж хочу, щоб наша країна була незалежною, тому що мій батько воює на Сході. Фінал міського пісенного конкурсу «Окрилені піснею» відбувся у Тернополі. Багато співаю італійських пісень «Павароті», Андреа Бучеллі, таких виконавців, де поєднує і естраду, і академічний вокал. Документальну стрічку про першого єпископа Української греко-католицької церкви на Тернопільщині репрезентували в обласному центрі. Найяскравіші моменти його життя були, властиво, пов'язані з підпіллям Української греко-католицької церкви. У Тернополі з нагоди Дня Гідності і Свободи вшановували Небесну Сотню і загиблих бійців АТО. Захід відбувся на площі Героїв Євромайдану. Подробиці у сюжеті. Об 11:45 колона тернополян рушила від Архікатедрального собору до площі Героїв Євромайдану. О 12-й годині відбувся мітинг «Реквієм». Іван Мандрик з села Тарасівка з Бараського району. Він – тернопільський дід Майдан. З перших днів в Тернополі, а потім поїхав до Києва ради своїх дітей, дочки Оксани, сина Юрія, і своїх онуків, 6 онуків, щоб вони жили в вільній, незалежній, українській, Богом даній землі. Тернополянка Юлія Сушко прочитала зі сцени поетичну композицію «Пам'яті Небесної Сотні». Боліло в грудях, сотню проводжали, безсмертну сотню в сині небеса. Сьогодні вшановують пам'ять моїх побратимів, моїх найрідніших. Чую борг, великий борг перед тими хлопцями, які поспішили від нас піти. І ми всі, ті, що зараз живі, ті, що тут в тилу, зобов'язані прожити не тільки своє життя, а й дожити за тих хлопців, яких з нами вже, на жаль, нема. Священнослужителі відправили панахіду за усіма героями Небесної Сотні та загиблими на сході України. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, поклали квіти до пам'ятника Небесній Сотні. Погинули наші діти, що зробимо? І він погинув, скільки зараз, і зараз гинуть. І кожен день, коли чую, то серце розривається, і чую, чи поранені, чи загинув, то знаєте, не можу. То і молишся за них, і просиш за тих, що загинули, і просиш, щоб ті, що поранені, щоб виздоровлювали. Дуже-дуже важко. Кажу, основне тільки миру, щоб не гинули більше наші люди. Ян Ожуганич з Донецької області зараз проживає у Шумському районі. Я сьогодні прийшов сюди, щоб вшанувати героїв, які полягли на Майдані, за нашу незалежність. Я теж хочу, щоб наша країна була незалежною, тому що мій батько воює на Сході. Він також воює за нашу незалежність. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Участь у заході взяли близько 1500 людей, повідомив речник управління Нацполіції в області Сергій Крета. Покладання квітів відбулось також о 9-й годині ранку на Алеї Героїв, що на Миколаївському кладовищі. Зазначу, День Гідності і Свободи відзначають з нагоди дня початку двох революцій – помаранчевої у 2004 році і Революції Гідності у 2013-му. Указ про відзначення свята президент України Петро Порошенко підписав 13 листопада 2014 року. Також в обласній науковій універсальній бібліотеці відбувся вечір реквієм «Україна. Територія гідності і свободи». У ньому взяли участь ветерани АТО, учасники Революції Гідності, родичі загиблих героїв, волонтери, школярі, загалом майже 50 осіб. Любов Гадомська розповість більше.
Хвилиною мовчання учасники заходу вшанували пам'ять героїв, які загинули на Майдані під час Революції Гідності у Києві та у війні на сході України. Тернополянин Володимир Ткач під час Революції Гідності 2 місяці поспіль перебував на Майдані. Він демонструє відео, яке знімав на власний телефон. Під час перебування на Майдані я намагався зберегти ті події і для себе, і для своїх близьких, і, можливо, десь, як кажуть, і ширше, щоб передати і дітям, і студентам правду по ті події. Я зараз за домовленістю з обласним архівом передаю свій особистий архів матеріалів свідком подій, яких я був на Майдані, передаю в Державний архів Тернопільської області на збереження. Учасник Революції Гідності, волонтер логістичного центру допомоги бійцям АТО Богдан Кіндій був учасником подій на вулиці Інститутській. Найбільше запам'яталося це стрільба, вибухи, погибші. Я не люблю сам ходити з прапорами, з цими всіми лозунгами, але коли вже почали бити народ, це в мене всередині все перевернуло вверх дном. Я зрозумів, це є шанс, єдиний шанс, який має наш український народ. Це нова історія для України. Дружина загиблого героя, учасника АТО Андрія Юркевича Христина, репрезентувала книгу спогадів «Моя революція», яку він написав після Революції Гідності. Її видала після загибелі чоловіка. Був активним учасником на Революції Гідності, в самі пекельні дні був. Бог його вберіг тоді, 18-20 числа, тобто на Інститутській. Він Інститутський багато життів врятував. Загинув 5 вересня 2014 року, в перший день перемир'я, біля Щастя, біля Всялої гори. А коли були підписані перші Мінські угоди, в той самий день і чоловіка блокпост під'їхали під українськими прапорами. Стояли сепаратисти, і їх всіх повністю було знищено. Іменем Андрія Юркевича назвали Тернопільську школу номер 13. Для бійців, які зараз несуть службу на сході України, учні цієї школи виготовили 100 символічних ангелів-охоронців та майже 60 листівок побажань. Їх передали бійцям 44-ї артилерійської бригади. Напередодні Дня Гідності початкова ланка нашого закладу підготувала і провела майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки ангелика. До цього заходу були охоплені паралель 3-х класів. 4-ті класи нашої 13-ї школи підготували листівки. Ми хочемо передати, власне, я сьогодні принесла їх, і хочемо передати воїнам АТО. Ветеран АТО Ярослав Афінець на війні втратив бойових друзів. Каже, хоче тільки одного. Мир, щоб спокій був, щоб закінчилося то все, щоб скоріше це все закінчилося, щоб хлопці служили мирно. Життя було налагодилося, щоб все було добре. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. О 16-й годині більше сотні водіїв автівок на євро-номерах завершили акцію протесту на Підволочиському шосе поблизу Тернополя. Зазначу, акція стартувала вчора о 9-й годині. До неї долучились близько 120 автомобілістів. Протестувальники розмістили свої авто у шахматному порядку на проїжджій частині, так, щоб автомобілі могли проїхати, повідомив Ігор Красновський. За його словами, автомобілісти були там усю ніч. Впродовж 2 днів вони вимагали у депутатів Верховної Ради України знизити ціни на пальне і на комунальні послуги, зробити якісні дороги і знизити ціни на розмитнення машин з-за кордону. За словами речниці патрульної поліції Тернопільщини Катерини Басилиги, на ділянці дороги, де проходила акція, ДТП не було. Також речник Нацполіції області Сергій Крета нам повідомив, що на учасників акції проваджень не складали. У Тернополі відбувся фінальний етап міського пісенного конкурсу «Окрилені піснею». У програмі гала-концерту 34 номери. Переможців обрали у 4 номінаціях – академічний спів, естрадний спів, народний спів і авторська пісня, повідомив голова журі Дмитро Губ'як. Уляна Дишканц навчається у Тернопільському національному педагогічному університеті. До конкурсу, каже, готувалася місяць. Сьогодні виконувала пісню «Алілуя».
Твір сам по собі технічно важкий. У ньому немає ніяких проблем із текстом, але є технічні проблеми. І велика тесатура. І є як і великі стрибки, і дуже великі, понад октаву, і вони дуже є важко виконані. Мікоша Хуберт із Польщі участь в цьому конкурсі бере втретє. Хлопець навчається у медичному університеті. Співом як хобі займається 5 років. На сцені виконував італійську пісню «Canto della Terra». То вже третій рік, коли я беру участь в цьому конкурсі. А просто вже то є моя традиція, що кожного року я приходжу тут в університет педагогічний і співаю. То є пісня про спіті. Показує, що наш спіт є різноманітний. Співає про сонце, про світ, про Італію. Студент музичного училища Олександр Пастушенчин виконує пісню «О соле міо» італійською. Багато співаю італійських пісень «Павароті», Андреа Бучеллі, таких виконавців, де поєднує і естраду, і академічний вокал. Тому взяв таку пісню. За словами голови журі Дмитра Губ'яка, участь у конкурсі взяли близько 40 студентів з Тернополя. Ми оцінюємо в першу чергу якість виконання, чистоту інтонації, артистизм, образ, взагалі концертний виступ, так, артистичність. Оцінюємо як майбутніх артистів. Конкурс «Окрилені піснею» цього року проводять вп'яте, повідомила співорганізатор Олена Буркацька-Волович. Участь у ньому беруть студенти з різних навчальних закладів Тернополя. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини. Імена переможців конкурсу ми повідомимо вам у наступному випуску новин о 20:40. У Тернополі відбулася репрезентація документальної стрічки про владику Михаїла, першого єпископа Української греко-католицької церкви на Тернопільщині. Фільм називається «Владика Михаїл Сабрига. Штрихи до портрета». Картина створена на основі інтерв'ю з його молодшою сестрою Галиною і людьми, які були з ним близькі з часів підпілля і легалізації церкви. У стрічці є відзнята розмова із самим владикою. Захід відбувся у Катедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. На ньому були присутні близько та людей, повідомив отець Василь Козак. Щоб взяти участь у цій презентації, яку хочемо представити цілій громаді міста Тернополя, вірним цього храму, ми на початок помолимося. Отець Віталій Козак розпочав репрезентацію фільму із розповіді про владику Михаїла. Найяскравіші моменти його життя були властиво пов'язані з підпіллям Української греко-католицької церкви. І, зокрема, те, що йому на протязі довгих років вдалося, будучи єпископом, рукоположеним таємно разом з Филимоною Курчабою, також чину Найсвятішого Ізбавителя, їх рукоположив таємно, митрополит Стернюк для того, щоб у випадку арештів було кому святити священиків. Але їм було заборонено виявляти те, що вони мали ці свячення, але зберігати це у таємниці. З виходом з підпілля церкви, з цими процесами з проголошення незалежності України, отже він переїхав зі Львова до Тернополя. Це кадри із фільму «Владика Михаїл Сабрига. Штрихи до портрету». У ньому використаний запис з Інституту історії Церкви Українського католицького університету. В цьому інтерв'ю єпископ розповідає про своє життя, шлях від дитинства до служіння у Тернопільсько-Зборівській єпархії. Тривалість фільму – 40 хвилин. Над ним редактор мистецької студії «Світшадо» Оксана Небесна працювала 2 роки. Коли ми почали створювати фільм, ми дуже багато людей запрошували, щоб дали нам інтерв'ю, щоб засвідчили, щоб поділилися спогадами. І люди поза очином розказували дуже багато цікавих речей. А от щоб прийти і записатися на відео, дуже мало погодилися. І тому сьогодні я казала, що я вдячна тим людям, які погодилися, прийшли і засвідчили. Хтось нам сказав, що таке інтерв'ю є. Воно ще не було оприлюднене, воно було записано на плівку відео. І слава Богу, що ми його дістали, тому що, не знаю, чи в інший спосіб воно б збереглося. Ми його оцифрували, ми його привели до сучасних методів відтворення.
і використали це інтерв'ю. Напевно, що вперше воно не було ще оприлюднене. Мирослава Грицанко з Львівщини знала владику Михаїла Сабригу 30 років. Перша знімка, мені так і запам'яталась на все життя, та усмішка, усміхнений, радісний. Чим він радіє? Чому він такий усміхнений? У мене страх, а він весь час радіє. І оця радість, усмішка, я ретроспективно назад тепер можу тільки згадувати, наскільки глибина його такої відданості, такої любові Христа, Матінки Божої. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини. Зазначив, преосвящений владика Михаїл Сабрига народився 22 листопада 1940 року у селі Бортків Золочівського району Львівської області. 8 листопада 1971 року склав вічні монаші обіти. З виходом Української греко-католицької церкви із підпілля владика Михаїл був єпископом-помічником Львівської архієпархії. Із січня 1990 року він служив у Тернополі. У 1992-му на синоді єпископів Української греко-католицької церкви було ухвалено створити Тернопільську єпархію, а владику Михаїла призначити її екзархом. У 1992-му, у День Верховних Апостолів Петра і Павла, Святіший Отець Іван Павло ІІ затвердив рішення синоду. Помер Михаїл Сабрига 29 червня 2006 року на 66-му році життя. І на цьому у мене все. За кілька хвилин в ефірі «Тема дня», а я чекатиму вас тут з оновленим випуском новин о 20:40. Побачимось!